Вітаю, мене звати Валентина Самарова. Дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань, команда якого радо вітає вас у новому 2022 році. Як завжди, бачите нас в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії ви можете щовівторка о 20:00, а будь-коли у зручний час переглянути розслідування, сюжети і відеоблоги наших журналістів можна на каналі Центру журналістських розслідувань в YouTube. Підпишіться, щоб не пропустити важливу інформацію і підтримати вільну кримську журналістику. У команди Центру журналістських розслідувань багато сподівань і планів на новий рік. Зокрема, дуже хочеться вже закрити десь із дюжину наших постійних тем, які ми вимушені вести упродовж років, добиваючись від влади притомної політики з деокупації Криму, боротьби з корупцією та впровадження реформ не на словах, а на ділі. Минулого року один із таких серіалів ми переможно закрили. Скасовано закон про фейкову вільну економічну зону Крим, який був джерелом зради і змови політиків і олігархів з окупантами, джерелом корупції, порушення прав громадян із Криму і Севастополя і міною для західних санкцій щодо Криму. Скасування цього закону, серед іншого, закрило тему поставки дніпровської води, електроенергії і будь-якої сировини на окуповану територію. Закрито підпільний кіоск із продажу сертифікатів українського походження товарів, вироблених на півострові, для їхнього подальшого незаконного експорту. Для формування адекватної економічної санкційної політики щодо Криму законодавцям, уряду і Ради національної безпеки і оборони України належить зробити ще дуже багато. І ми за цим прослідкуємо і допоможемо. Але скасування режиму ВС Крим уже призвело до того, що лід тріснув і почав приходити в рух. Один із головних бенефіціарів існування режиму вільної економічної зони для окупованого Криму олігарх Дмитро Фірташ продав титановий завод Арам'янську. Точніше, груп ДІЕФ Дмитра Фірташа повідомила в передостанній день 2021 року, що ПрАТ Ukrainian Chemical Products, так з 2014 року називається, перереєстрований на Київ кримський титан, продало усі свої кримські активи російській компанії «Руський титан». Причиною продажу в групу ДІЕФ називають політичні обставини, через які цей актив втратив свою економічну привабливість. От тут я не думаю, що під політичними обставинами у Фірташа мали на увазі окупацію. Він якраз добре з нею ужився. Бізнес існував у двох юрисдикціях – українських та російських, але податки сплачував лише окупантам. З корумпованою українською владою він теж домовився, тому попри санкції і режим закритих портів, українська сировина для титанового заводу – збагачена на державному гірничо-збагачувальному комбінаті продовжувала постачатися в Крим. Про ільменітову схему Фірташа ми зробили багато матеріалів, розслідувавши всі маршрути, ланки і учасників. Скасування закону про весь Крим, який усю цю срамоту прикривав, робить дуже проблематичним і дорогим існування діючої ільменітової схеми поставок сировини із Житомирщини до Криму. Плюс санкції, які РНБО ввела щодо Фірташа і його бізнесу із видобутку ільменітових руд. Але все не так просто. В прес-релізі груп ДІЕФ стверджується, що угода із продажу активів Ukrainian Chemical Products в Криму закрита, все майно перейшло російській компанії, всі необхідні зміни внесені в українські реєстри. Ну, ви ж знаєте, як ми любимо працювати з реєстрами. Ми купили витяг із Державного реєстру речових прав нерухомого майна і побачили, що... Але не буду спойлерити. Все в нашому з Микитою Панасенком сюжеті. Дотам лише, що у пошуці покупця кримського заводу Фірташа нас теж чекали несподіванки. А про те, чи зміг Фірташ продати титановий завод в Криму без дозволу Антимонопольного комітету України, а його точно не було, нам про це повідомили в Антимонопольному комітеті офіційно, відразу після сюжету ми поговоримо із Агією Загребельською, засновницею Ліги антитрасту і державним уповноваженим АМКУ у минулому. У передостанній день 2021 року група ДІЕФ олігарха Дмитра Фірташа повідомила про продаж кримських активів акціонерного товариства Ukrainian Chemical Products, яке до окупації Криму Росією називалося «Кримський Титан». Покупцем цього проблемного активу Фірташа було назване невідоме досі російське товариство з обмеженою відповідальністю «Руський Титан». У релізі групи йдеться про те, що завод в Армянську через політичні обставини втратив свою економічну привабливість як актив, через що титанова гілка бізнес-групи шукала можливість його продажу ще з 2016 року, нібито не маючи над ним контролю.
У вересні 2021 року московська компанія «Титанові інвестиції», якій після окупації Криму група Дмитра Фірташа передала в оренду титановий завод, повідомила про відновлення роботи після двомісячного простою, викликаного відсутністю сировини. Перебої з поставками ільменітового концентрату були викликані санкціями Ради національної безпеки і оборони щодо української компанії Фірташа «Валкий Ільменіт». Два месяца у нас простой получился, с фактически июль месяц и август месяц. Простой связан с перебоями в поставках сырья. Вот, в первую очередь это с ограничениями, санкциями, введенными с сопредельного государства. Поэтому руководство предприятия занималось изменением логистики, источников сырья. То есть на сегодняшний день сырье поступило на предприятие, и 1 сентября то есть мы начали запуск. Тепер все рухоме та нерухоме майно колишнього заводу «Кримський Титан» перейшло у власність російського покупця. У груп ДІЕФ заявляють, що угода закрита, а відповідні зміни внесені органами державної реєстрації України до реєстрів. 9 січня ми взяли витяг із державного реєстру речових прав на нерухоме майно і з подивом побачили, що у власності Ukrainian Chemical Products все ще перебувають численні виробничі об'єкти – комплекси будівель, цехів, склади, адміністративні та соціальні об'єкти титанового заводу в Армянську. Причому всі ці об'єкти нерухомості мають обтяження за іпотечними договорами, а право вимоги щодо них мають зареєстроване в Москві акціонерне товариство «Руський водород» і компанія «Меладія Холдінгс Лімітед» з реєстрацією на офшорних британських Віргінських островах, а за вказаним кодом РДПУ в єдиному державному реєстрі України зареєстроване акціонерне товариство «Альфа-Банк». Суми заборгованості Ukrainian Chemical Products за кредитами, під яке заставлене майно заводу, солідні – 94 мільйони доларів у випадку, де іпотекодержателем є «Руський водород», і 57,5 мільйонів доларів за кредитом в «Альфа-Банку». Терміни погашення заборгованості в обох випадках прострочені. Що таке обтяження? Це заборона на розпорядження майном, тобто поки обтяження не буде зняте, продати його неможливо. То яким же чином вдалося продати усі кримські активи, як повідомляє груп ДІФІ, якщо це майно перебуває під обтяженням? Ми подали письмовий запит Ukrainian Chemical Products і обов'язково публікуємо відповідь, якщо вона таки надійде. Як ще один, окрім продажу майнового комплексу, варіант, майно Кримського титанового заводу могло перейти у власність іншої компанії в рахунок боргів. Однак їхня переуступка на користь «Руського Титана» в державному майновому реєстрі не зафіксована. Ще версія – Ukrainian Chemical Products могла продати корпоративні права, акції чи частку у вигляді відокремленого підрозділу армянської філії. Однак у державному реєстрі юридичних осіб ніяких змін у структурі акціонерного товариства не спостерігаємо. Філія на місці, а Дмитро Фірташ і досі кінцевий бенефіціар. Останнє повідомлення на ресурсі, де Ukrainian Chemical Products викладає обов'язково для оприлюднення інформацію емітента, датоване квітнем минулого року. Це річна регулярна інформація з фінансовим звітом за 2020 рік. Ми також звернулися до Антимонопольного комітету України з питанням, чи надавався дозвіл на угоду з продажу майнового комплексу Кримського титанового заводу. Точніше, мовою закону, чи надавався дозвіл АМКУ на концентрацію суб'єкта господарювання. Ми отримали відповідь за підписом Ольги Музиченко, першої заступниці голови Антимонопольного комітету України. Враховуючи викладене, повідомляємо, що протягом 2021 року до комітету не надходили заяви ПРАТ Ukrainian Chemical Products про надання дозволу на концентрацію за участю заводу з виробництва діоксиду титану в місті Армянськ та компанії «Російський Титан». А отже, відповідні рішення комітетом не приймались. Отже, хто ж і як купив Кримський титановий завод, який є найбільшим у Східній Європі виробником діоксиду титану та забезпечує близько 2% його світового споживання? У повідомленні груп ДІЕФ вказано, що це ООО «Руський Титан». В Росії є кілька підприємств з такою назвою, і лише одне, зареєстроване у корейському місті Петрозаводськ, має основним видом діяльності – видобуток та збагачення титаномагнієвої сировини. Саме ця обставина змусила думати, що саме воно і є покупцем заводу в Армянську. Тим більше, що саме на нього вказувало авторитетне агентство «Інтерфакс Україна», якому ексклюзивний коментар щодо продажу кримських активів надав речник груп ДІЕФ. Знайомство з Петрозаводським ймовірним покупцем дещо спантеличило. Воно має статус мікропідприємства, уставний капітал – 10 тисяч рублів, зареєстрований усього півроку тому, і ні сайту, ні номеру телефону, офісу чи інших контактних даних у відкритому доступі немає.
За адресою реєстрації компанії знаходиться автостоянка та продаж вживаних авто. Ось так виглядає будівля за адресою підприємства, яке, за версією ЗМІ, начебто придбало кримський титановий завод українського олігарха. Кому ж належить ця потужна компанія? Засновників у «Руського титана» троє. Найбільшу частку, 50%, має Сергій Романенко. За інформацією, яку він вказував про себе у соцмережах, з 2010 по 2012 рік працював в Україні. Був директором компанії «Гірничі машини Бізнес Комфорт», пізніше перейменованої на «Корум Сорс», що входить в машинобудівний холдинг олігарха Ріната Ахметова. Тож Романенко постив в соцмережах свої фото на фоні банера футбольного клубу «Шахтар». А вже за два роки бачимо фото Романенка у формі донського козака. У 2014-16 роках він був начальником штабу Білгородського представництва Всевеликого війська Донського та Союзу козаків-воїнів Росії, мав звання підхорунжого і був нагороджений грамотою. Ми наразі не знайшли інформацію, чи брав Романенко участь в окупації Криму чи у бойових діях на Донбасі, як інші козаки з Білгородського округу Донського козацтва, якими він керував як начальник штабу. Але є фотодокази про збір і транспортування підлеглими йому козаками гуманітарної допомоги бойовикам на окуповану територію України. Про свою активну участь в охороні громадського порядку, формуванні козачої народної дружини та патріотичному військовому вихованні молоді Романенко розповів у самому Путіну у листі. Ми знайшли його на спеціальному сайті, де можна опублікувати звернення до президента Росії. Тож Сергій Романенко запропонував Путіну свою допомогу для захисту життєво важливих інтересів Росії та її народу від зовнішніх та внутрішніх загроз. Другий співзасновник «Руського титана» Роман Степанов має частку у 30% уставного фонду компанії. Також він є засновником та керівником торговий центр «Автолайн», що займається продажем автомобільних деталей і зареєстрований у Петрозаводську за тією ж адресою, що й «Руський титан». І ми до неї ще повернемося. В один день з «Руським титаном» ці ж засновники зареєстрували ще одне підприємство – «Руський Шунгіт». Ця компанія також не має ніяких ознак діяльності. Ми не знайшли відомості ні про фінансовий стан, ні ліцензій, ні судових рішень, ні участі в держзакупівлях. Відтак, у нас наразі немає розуміння, звідки у цих карельських бізнесменів середньої руки статки, аби купити кримський завод, що є найбільшим у Східній Європі виробником двоокису титану і бюджетоутворюючим підприємством Криму. Нам вдалося зв'язатися із Сергієм Романенком, керівником і власником найбільшої частки «Руського титана». Лише почувши слова «Кримський титан» у першому ж запитанні, відразу заперечив причетність його підприємства до оборудки. О кримском титане? Да. Дело в том, что... Это не наша совсем актив. Я знаю, что вроде перепродали, группа «Фирташ» перепродала русскому титану, но это другой русский титан, он из Алтайского края. У запиті до Ukrainian Chemical Products Центр журналістських розслідувань, звісно ж, просив зазначити ІПН – юридичної особи покупця кримських активів. Але після розмови з петрозаводським бізнесменом ми спробували, не чекаючи письмової відповіді, бодай телефоном запитати, хто насправді покупець – алтайський чи карельський «Руський титан». Але на момент підготовки цього сюжету головний комунікаційник груп DFI Олег Арістархов не підтвердив можливість запису інтерв'ю чи хоча б надання письмових відповідей на наші запитання. Але ви вправі спитати, навіщо тоді ми нам розповідали про карельський «Руський титан» і оце все про Романенка-козака, якщо мали його спростування? І це цікавий момент, бо він повертає нас до ще одного руського, але не титану, а водорода. Так-так, того самого руського водорода іпотекодержателя, якому в листопаді 2021 року перейшло право вимоги боргу Ukrainian Chemical Products за договором іпотеки, в заставі за яким 2013 року перебувають цехи колишнього кримського титанового заводу. Це акціонерне товариство очолює Святослав Тихонов, він же засновник Юрособи. Але хто акціонери – невідомо, російське законодавство дозволяє їм себе не розкривати. На Тихонова як засновника зареєстровано більше десятка компаній, але нас зацікавила та, що була біля витоків його бізнес-активності – ТОВ «Декра». Бо адреса вже ліквідованої фірми повертає нас у карельське місто Петрозаводськ. Мабуть, співпадіння. Тепер познайомимось із алтайським «Руським титаном». Примітно, що державні російські ЗМІ саме його називали покупцем колишнього кримського титану. Однак компанія, зареєстрована в Барнаулі, мало чим відрізняється від петрозаводської ТЕСКи. Уставний капітал – 10 тисяч рублів, статус мікропідприємства, ні сайту, ні телефону офісу у відкритих джерелах. За даними Федеральної податкової служби, має 0 найманих працівників.
У 2018-2019 роках не показувало жодної виручки, але у 2020 році підприємство отримало прибуток у 184 тисячі рублів. І ми здогадуємось звідки. 30 листопада 2021 року, тобто усього за місяць до оголошення груп Дієв про закриття угоди щодо продажу кримських активів Ukrainian Chemical Products, компанія змінила засновника. Ним став малопублічний підприємець Ігор Булатов. До нього юридичної особи володів і керував Андрій Слободян, із яким Булатов пересікався в іншій компанії. У кінці листопада минулого року Ігор Булатов також зареєстрував компанію «Титановий ресурс» з уставним капіталом 10 тисяч рублів. Юридична особа ще не має фінансових чи інших показників. У мережі ми знайшли тільки одного Ігоря Булатова з міста Барнаул. Через те, що він обмежив можливість писати йому повідомлення в соцмережі, довелося надіслати питання щодо купівлі кримського заводу його дружині з проханням передати чоловіку. Питання прості й логічні, а інформація у відповідях на них має суспільний інтерес. Чи дійсно компанія Булатова придбала титанові активи Фірташа в Криму? Звідки на це кошти у власника мікропідприємства? І які, власне, в нього плани щодо подальшої долі заводу? Однак дружина Ігоря Булатова, прочитавши питання, просто заблокувала нашому кореспонденту можливість писати їй повідомлення. Відтак, констатуємо, жоден із русських титанів, які називались в медіа покупцями кримських активів Ukrainian Chemical Products, не мають власних достатніх коштів на їхнє придбання. Відтак, ймовірно, маємо ознаки удаваного правочину. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Я вітаю в нашій студії Аю Загарбельську, засновницю Ліги антитрасту, яка в недалекому минулому була державним уповноваженим Антимонопольного комітету України. Вітаю. Доброго дня. Отже, питання після нашого такого міні-розслідування цієї оборудки і начебто продажу активів Ukrainian Chemical Products в окупованому Криму в компанії Фірташа, насправді питань набагато більше, ніж відповідей, тому що на ці наші питання нам ніхто відповіді наразі не дає. Єдиний, хто нам на сьогоднішній день, на день ефіру цієї програми відповів, це Антимонопольний комітет, в якого ми запитували, чи надавав він дозвіл учасникам концентрації учасникам цієї угоди, тобто і Ukrainian Chemical Products із групи ДІФ Фірташа, і компанії російської, яка називається «Русський Титан», чи надавалися такі дозволи. І в цій відповіді Антимонопольного комітету ми дізнаємося, що ніхто до них не звертався із заявами про надання дозволу на концентрацію, яка має надходити від безпосередніх учасників цієї угоди. То що це означає в даному випадку? Як ви вважаєте, мала компанія Фірташа, перш ніж продавати свої активи в Криму, звернутися до Антимонопольного комітету і її партнер по цій угоді «Русський Титан»? На мою думку, звичайно, вони мали звертатися, тому що якщо ми порахуємо обсяг доходу всіх компаній, пов'язаних з Дмитром Фіртишем, це буде точно перевищувати ті пороги, які передбачені антимонопольним законодавством. Але для мене цілком зрозуміло, чому вони не зверталися, тому що це активи в тимчасово окупованому Криму, це активи, пов'язані з підсанкційним Дмитром Фіртишем, і я думаю, що навряд чи вони в Антимонопольному комітеті отримали якийсь дозвіл. Тим більше на сьогодні ми не знаємо, хто ця компанія, яка придбала ці активи, тому що ми бачимо фактично, ноунеймів, з якимось там символічним статутним капіталом і так далі. Відповідно, за цією компанією може ховатися хто завгодно, і навіть сам Фірташ. І якщо б вони звернулися до Антимонопольного комітету за дозволом, їм довелось би розкрити всю структуру власності, і Антимонопольний комітет мав би можливість, якщо б, звичайно, у нього було таке бажання і мотивація, докопатися до того, хто ж є цим реальним покупцем і хто ховається за цією компанією. Але вони не звернулися. І що це означає? На сьогодні у Антимонопольного комітету на підставі інформації, яка вже є в засобах масової інформації, тобто у відкритому доступі, є всі підстави, щоб розпочати власне розслідування щодо концентрації без дозволу. І в подальшому, якщо Антимонопольний комітет доведе, що концентрація без дозволу відбулася, а тут ми бачимо всі ознаки цього, то він може оштрафувати до 5% річного доходу компанію покупця і всю групу, відповідно, встановивши, кому вона належить. Тому тут ще ми можемо отримати в подальшому, в майбутньому, певний грошовий зиск для бюджету. Але це, звичайно, історія на руки. Компанію покупця чи компанію продавця? Компанію покупця. Угу. Ну, там у неї ж називається в
порожньо, да, в закромах. Поки що порожньо, але якщо ми подивимось, хто там за нею, якщо антимонопольний комітет встановить, хто за нею, то це вже буде, по-перше, не порожньо, а по-друге, після того, як вона купила кримський титан, то ми ж розуміємо, що кримський титан відведе господарську діяльність, і обороти там не маленькі, і відповідно вже у групи компаній-покупця буде не порожньо, і відповідно порожньо, відповідно буде з чого стягувати гроші. Зрозуміло. Ну, дивіться, ситуація тут дуже, можна сказати, традиційна, оскільки склалися схеми, по яким бізнес, який залишився працювати на тимчасово окупованих територіях, цей бізнес придумав схеми одночасного існування у двох юрисдикціях – українській і в російській. І в тому повідомленні групи DF, де сповіщалося про продаж кримських активів Ukrainian Chemical Products, говорилося, що в українських реєстрах угода вже закрита і в українських реєстрах вчинено відповідні дії. Однак ми дуже любимо ходити в ці всі реєстри, ми подивилися і знайшли, що, як і раніше, ми знали і раніше, що Кримський Титан, потім і Ukrainian Chemical Products, вони були, що називається, закредитовані по самі вуха. І були скандали, російський банк ВТБ збирався їх банкрутувати буквально на початку минулого року, і всі слідкували за цими всіми судовими речами. Є кредитна лінія Альфа-банку, про це теж також було відомо. І ми, звичайно, побачили в те, що в майновому реєстрі, наприклад, всі ті активи, майно, цехи, не знаю, там будівлі, соціальні об'єкти, які належать, на які є право власності Ukrainian Chemical Products, вони всі під обтяженням, вони всі є заставним майном. Чи могла компанія Фірташа продати ці активи, рухомі, і нерухоме майно, якщо воно під обтяженням? Звичайно. Риторичне майже питання, але я його задаю. Звичайно, якщо воно під обтяженням, він не міг це продати. Але я ж так розумію, що кредитори тут приватні банки, це не державні банки України. Відповідно, як там вже кредитори домовлялися б з Фірташем, тим більш враховуючи те, що це за банки, Альфа-банк і так далі, тобто російські банки. Альфа-банк в Україні легалізований, це акціонерне товариство в українському реєстрі. Пов'язані, скажімо так, пов'язані певним чином, які мають російський шлейф, да, певний, то тут вже це питання домовленості боржника і кредитора. Тобто юридично він не міг, звичайно, це продати. І, можливо, саме тому продавалися корпоративні права, я так розумію, а не самі об'єкти. ЄДР каже, що корпоративні права не продавалися. Ми бачимо, що там і досі бенефіціар Фірташ, і ми бачимо всю ту ж структуру власності, що була раніше. Але якщо продавалися активи, да, окремі, нерухомість, саме про майно. Далі, да? Якщо продавалося окреме майно, то в даному випадку або воно було продане поза увагою кредиторів, і зараз ми маємо побачити активну роботу Служб безпеки цих банків, яка б мала була спрямована на те, щоб встановити все ж таки контроль, відновити обтяження на цих активах, які перебували в заставі, або, можливо, були певні перемовини між компаніями Фірташа, компаніями покупця і кредиторами щодо того, що вони дають свій дозвіл на відповідні переоформлення. Тобто може бути і таке. Тобто, що вони продають із дозволу. Кредитора. Але як же ж тоді внести реєстраційні дані нові, якщо там все ще в реєстрі знаходяться під обтяженням ці об'єкти? А ось тут вже питання. Домовленості, але є реєстр. Тому я думаю, що тому в реєстрі ще немає змін, і, можливо, ми їх навіть не побачимо. Тобто, може бути і такий варіант, що ми їх не побачимо. Або вони будуть внесені на підставі якихось інших офіційних документів, які будуть підписані між покупцем, продавцем і кредитором в подальшому. Це закон? Це законно буде, так, звичайно, тому що це кредитор, розумієте, а ви винні гроші банку, да? І далі вже банк, враховуючи те, що це його гроші, які він вам позичає, да? Він може зі свого боку певним чином там вирішувати питання з приводу того чи іншого обтяження. Єдине питання, що воно, звичайно, буде законним, якщо воно буде здійснюватися у відповідності до передбаченої законом процедури, якщо всі органи, посадові особи банку відповідного дадуть свої дозволи на це, будуть прийняті відповідні рішення і так далі, тому що там є кредитор.
аудитні комітети, там є своя служба безпеки, яка має дати свій дозвіл на перевірити. Ну, приватними... І зрозуміло, що вони мають встановити, хто покупець якраз. З приватними банками установи. Можна було домовитися, і там могла бути переуступка боргу, да, і там могли змінитися іпотекодержателі, бо це іпотечні договори кредитні. Але є така ще штука, як чинні судові рішення українські, які дійшли аж до вишки, за якими компанія Фірташа вина багато мільйонів в Пенсійному фонду України. І як це він міг реалізувати інше. Своє майно, якщо в нього є заборгованість? А це все інше. Тут питання в тому, що треба дивитися, чи накладені арешти виконавчою службою, чи не накладені. А якщо арешти виконавчою службою накладені, то тепер Кримський Титан має стати клієнтом не тільки антимонопольного комітету, не тільки наших служб безпеки відповідних державних, а й Пенсійного фонду і Державної виконавчої служби, які мають подивитися, а що ж там взагалі відбувалося, і як так сталося, що скоро нам буде нема чого взагалі, на що звертати стягнення. Повідомлені груп ДІФ говориться про те, що введення санкцій стосовно Фірташа, а там, нагадаю, була не тільки такий загальний перелік обмежень, які вводяться до персони, да, це персональні санкції, які передбачають блокування активів і блокування виведення капіталів за межі України. Як це коригується з можливістю продажу активів таким чином? Ну, взагалі санкції працюють досить дивним чином, тому що насправді ми бачимо, це ж не перша історія, да, в якій ми бачимо, що не дивлячись на накладення санкцій, не дивлячись на блокування активів, все одно ці активи реалізовуються. Тут мав би спрацювати запобіжник, також це, до речі, ще один третій аргумент, чому Фірташ не пішов в МКУ. Тут мав би спрацювати запобіжник антимонопольного комітету, тому що антимонопольний комітет не може за законом давати дозвіл, якщо особа підсанкційна, якщо санкції передбачають саме блокування активів. Але враховуючи те, що вони не пішли до антимонопольного комітету, то вони змогли обійти ще й цей запобіжник. І відповідно, звичайно, у разі, якщо Україна відновить контроль над цією, коли Україна відновить контроль над тимчасово окупованою територією над Кримом, тоді, звичайно, у нас буде можливість говорити і про нелегітимність цього правочину, в тому числі на підставі санкцій і так далі. Да? Але на сьогодні, зрозуміло, певні наші можливості обмежені, але державні органи можуть оцінити цю транзакцію, дати висновок, чи мали право цю транзакцію правовий робити, чи ні, в тому числі далі, на підставі рішення РНБО. Коротше, це вже, так розумію, третю заяву, яку нам треба писати, це вже в РНБО, да? Так. Стосовно застосування санкцій і чи їхнього обходу. І ми з вами про це говорили кілька років тому в цій студії. Фірташ, він не один, і навіть не один плюс один, а всі українські олігархи, які залишилися працювати в Криму, зареєстрували паралельно з українським реєстром ще й своє і майно, і корпоративні права в російської юрисдикції. Вони всі працювали приблизно по однаковій схемі, рано чи пізно вони продавали свій бізнес. Так було з Косюком, який навіть через Лондонську біржу продав свої аграрні активи в Криму, компанії «Дружба народів Нова», це не і свої там і землі, і сади, і так далі. Да? І так само це було і з Ахметовим, якого, по суті, вимусили, да, продати активи, портові активи, стивідорну компанію і док, сухий док, куди навіть могли заходити панамакси. І вони продали ці свої активи, так само воно, як все, мімо каси української пройшло. І в жодному з цих випадків ми не знаємо про те, що антимонопольний комітет давав дозвіл. Чому так відбувається? Це законодавство нас треба латати якимось чином і підлаштовувати до таких випадків, бо мова не лише про окуповані території Криму, а й окуповані території Сходу, Донецької, Луганської області. І там так само ці оборудки відбуваються з продажем там російським бізнесменам і так далі. Що робити на законодавчому, виконавчому рівні і куди мають дивитися якісь там слідчі органи? Якщо говорити про процедурні питання, то законодавство у нас антимонопольне, воно цілком відповідає найкращим західним практикам, да, якщо брати там, для прикладу, інструмент концентрації. І ніщо антимонопольному комітету не забороняє реагувати на подібні транзакції, відкривати справи, розслідувати і в подальшому накладати штрафи. Але, на жаль, дійсно ми бачимо певну пасивну позицію антимонопольного комітету. Звичайно, зі свого боку, що ми з вами можемо робити? Ми можемо з вами звертатися до антимонопольного комітету з відповідними заявами для того, щоб якщо антимонопольний комітет не читає ЗМІ, не читає державні реєстри, то можливо він прочитає нашу заяву, да, і почне своє розслідування. Але тут дійсно ми з вами... Це заява про?
Заява про порушення справи, про початок розслідування з приводу концентрації без дозволу. Тому що не всі ці концентрації, наші великі бізнесмени чи олігархи, хто ким там буде, мають в будь-якому випадку отримувати дозвіл в антимонопольному комітеті. Антимонопольний комітет на підставі цього розпочинає розслідування. Звичайно, я розумію, що антимонопольного комітету виникнуть проблеми з цим розслідуванням через те, що будуть складнощі з отриманням інформації з тимчасово окупованої території. Тому що Ukrainian Chemical Products зареєстрована в Україні. Але в Україні, в вільній території України, в Києві. Але об'єкт придбання там. Тобто, об'єкт придбання там знаходиться, але він оформлений як відокремлений підрозділ Ukrainian Chemical Products, без юридичної особи, окрем відокремлений підрозділ армянська філія. Тут питання, як почнуться. Все одно треба інформація і від продавця, і від покупця. Да? І, звичайно, з інформації від покупця у антимонопольного комітету в будь-якому випадку почнуться проблеми. Ми ж з вами це розуміємо. Але цей процес важливо починати. Чому? Тому що, по-перше, якщо зараз антимонопольний комітет не почне ці розслідування, то проходять строки давності, там 3 роки, і відповідно потім антимонопольний комітет вже не зможе взагалі навіть це розслідування розпочати. Це перше питання. Друге, у випадку, якщо антимонопольний комітет залучить правоохоронні органи, то можливо він не зможе отримати необхідну йому інформацію навіть без направлення відповідних якихось документів в Російську Федерацію, тому що я переконана, що з тимчасово окупованою територією, звичайно, у нас немає легальних методів комунікації. Да, це все одно потрібно буде робити через Російську Федерацію, зареєстрована компанія покупця безпосередньо. І, можливо, він навіть зможе завершити розслідування, накласти штраф, і у України буде ще кілька важливих аргументів у сьогоднішніх подіях з Російською Федерацією, і у нас буде, можливо, більше фінансових навіть засобів тиску на окупанта. Через міжнародні суди ви маєте на увазі, чи що? На сьогодні ми можемо свої рішення приймати, да, абсолютно законні. А далі, як ми будемо ці рішення використовувати, це вже питання. Тому що колись, я пам'ятаю, коли я ще працювала в антимонопольному комітеті, коли ми накладали штраф на компанію «Газпром», також деякі, так, знаєте, досить на це дивилися скептично і говорили, ну, що цей штраф, да, що ви з цим потім зробите? Але сьогодні ми вже бачимо, що гроші по цьому штрафу частина перерахована, і навіть Володимир Зеленський на ці ж гроші побудував, як він розповідав, багато кілометрів доріг. Тому ми маємо приймати рішення, ми маємо робити свою роботу по закону. А далі, як вже це рішення використовувати, я думаю, що час покаже. Дякую дуже. Я хочу сказати, що ми обов'язково публікуємо, якщо отримаємо відповіді на наші питання, які ми направили у своєму інформаційному запиті до Ukrainian Chemical Products. І ми дуже сподіваємося, що ми знімемо всі підозри і версії, і нарешті суспільство отримає достовірну інформацію стосовно того, яким же чином відбулася ця угода. Дякую дуже. Агія Загребельська, співзасновниця Ліги антитрасту, по-моєму, досить аргументовано розповіла нам про те, чому Фірташ не міг продати титановий завод у Криму без дозволу антимонопольного комітету. Дякую дуже. Дякую вам, Валентина. І Центр журналістських розслідувань на цьому з вами сьогодні не прощається. Традиційно ми завершуємо ефір вівторка блогом наших журналістів. Сьогодні Євгеній Лішан розповість, як Росія спритно отримала ще один полігон для військових навчань на чужій території. Все про брехню щодо підстав для введення в Казахстан миротворчих сил, організації договору колективної безпеки, а насправді в основному російських десантників, причому із бригад, що купували Крим і Донбас. Дивіться далі на каналі Центру журналістських розслідувань в YouTube. Підпишіться і будете здорові та інформовані. Побачимось!